Перше, ми будемо проводити в залік перетягування линви. Того року ми її випробовували, хто хотів, брав участь, а цього року в нас, буде вже в заліку. Також діти змагаються у виді «Впоряд» – це стройова підготовка, стрільба, смуга перешкод, ватра – це представлення команди, таборування «Бівак». Також протягом року кожен рій вибирає для себе якесь добре діло, виконують його і звітують. Ще у нас є вишкіл «Теренова гра», але він у нас не заліковий,